мрієте про зелений острівець біля свого будинку, офісу чи промислового об'єкта, тоді завітайте до садового центру «Оазіс». Йому 10 років. За цей час центр вже встиг позитивно зарекомендувати себе на ринку України. Тутешні фахівці допоможуть вам розробити та реалізувати найскладніші проекти з озеленення та благоустрою. Будьте певні, ландшафтних дизайнерів садового центру «Оазіс» знайдеться для вас багато цікавих ідей. Наша група по озелененню займається створенням рокаріїв, альпійських горок, декоративних озер, різних міксбордерів. А ще вам допоможуть створити газон на будь-який смак, встановити системи автоматичного поливу або ж крапленого зрошення. У садовому центрі «Оазіс» величезний асортимент декоративних і плодових рослин. Усі лише найвищої якості. Є рослини, вирощені спеціалістами власних садових розплідників. Також тут є рослини з кращих розплідників України та Європи. Останнім часом, кажуть, в «Оазісі» черкесці облюбували для себе плодово-ягідний куть годжі або тібетський барбарис. Ягоди годжі дуже корисні для здоров'я. Вони додають життєвої сили та енергії. А ось серед декоративних рослин найчастіше містяни обирають для благоустрою своїх зелених територій різновиди спірей та барбарисів, а у травні – квітучі азалії. Нічого складного в уході нет. Єдине, що вона любить кислу почву. І 80% успіху того, що це рослина буде рости, це правильна посадка. Створіть і ви довкола себе квітучу красу. Команда професіоналів садового центру «Оазіс» чекає на вас за адресою. Місто Черкаси, вулиця Руставі, 12. Телефонуйте 50 05 42 або шукайте інформацію на сайті.